зібралися батьки загальноосвітнього дошкільного закладу номер 2, куди ходять наші дітки. Зібралися у зв'язку з чим, що пішла інформація про закриття даного дошкільного закладу. В першу чергу ми хочемо дізнатися у зв'язку з чим виникла така ситуація. І просимо, чому саме наш даний садочок, що на робочому місці. А чого не прийшло разом з вами? Ну, це і правда, прийшли ми. Це батьки тут. Я розумію, але я би хотів почути, ми як прийшли. Вона пояснила вам як батькам. Нам драку все пояснює. Ні, ну я би хотів особисто почути, як вона і що вам пояснила. Давайте. Вона вирішила не прийти. Ну це вже давайте, про щось говорить. Ну це вже про щось говорить. Як для мене. Я собі зробив такий висновок вже з цього. Ви зробили висновок, так, але добре, від її імені, не її ініціатива закрити даний дошкільний заклад. Добре. Дайте, будь ласка, спочатку. Ми хочемо, щоб це був діалог. Ми не прийшли там сваритися, так далі. Ми хочемо дане питання вирішити, тому що тут практично всі, це є ваші виборці, в першу чергу. Ми нічого не забули, у нас з пам'яттю все добре. Я розумію. Ми спокійно хочемо дане питання вирішити. Я без конфліктів так далі. Я слухаю вас, слухаю і буду вам пояснювати. По крайній мірі постараюся. І є тут спеціалісти, що треба буде називати і цифри, і все остальне. То хочу вам сказати, що скільки би клубочок не вилося, ціно приходить до того часу, що він розмовлюється. Говорили, ніхто мене не хотів слухати. Бесіда конкретного за що? По садочках, по... Ну, у нас ще тоді не було музичної школи, але тепер виникло питання по музичній школі, по інклюзії, по позашкіллю, ну і художня школа, і так само по садочках. Виникло питання. І за ці роки ні разу ні завідуючі, ні працівники, ні батьки до мене не прийшли, не сказали: Василь Йосип, у нас діти в садочках на папері. Групи у нас на папері. Ви це всі прекрасно розумієте, завідуючи все більше. І я це говорив всі роки, що дівчата, прийде час такий, що треба буде різати. Ніхто мене не слухає. На папері. Скільки дітей ходить до садочка? Реєструється скільки? От вам скажу, останнє время є Марія Миколаївна. Там йшло, що треба було з'єднати групи. За два дні групу набрали на папері, вже їдете. Як так може бути? Якщо є списочники діти, давайте зробимо списочники і працівників, робітників. Коли діти будуть, то не перші списку відкликаємо, беремо на роботу. Ну, стосовно... ну так, і це не тільки в садочку. Це так по музичній. Давайте я буду відповідати, і ви задали питання. Так само по музичній школі. Розумієте, діти на папері. На списку є, а ходити не ходять. І тому... В садочку скільки зареєстровано дітей? Зараз все скажуть. Я по не пам'ятаю. Зараз все будемо відповідати. Лише я вас прошу, зразу відкидаємо таке слово, як списочник. Добре, питання. Дайте, я буду відповідати, тоді будете задавати питання. Я ж хочу вас довести до того, що я хочу сказати. Так, давайте послухаємо, так, нас діло. І тому, знаєте, не було ні разу такого, що... І я вічно казав, дівчата, у нас виходить півтора-двоє працівників на одну дитину. Це не моя прихода. Нема відповіді. Якщо ви вважаєте, що я винен, я готовий піти. Хто вирішує це питання? Нема. Або через 5-7 місяців стаємо в школи, садочки всі, або один, і ми, якщо один призупиняє свою роботу, два остальних не наповнені на 100%. Не наповнені. Тоді я бачу як, ви заробите своє казати. Я бачу такі, знаєте, яке рішення. Один садочок, чому другий? Відповідаємо другий. Саме більше йде. Самий затратний. Раз, котельня 2, кочегар 3, газ 4. В порівнянні з чим? З другими, з усіма трьома. Ну, але дайте я скажу ще пару слів.
Я вам хочу сказати, що рано чи пізно це мало бути. Але ніхто не хотів нас слухати. Ніхто. Як я бачу, як ми це можемо вирішити? У двох остальних садочках звільняємо пенсіонерів і тих, кого там забагато. З цього садочка дітей переводимо на два садочки і працівників так само. Є там няньки, виховательки. І таким чином ми повинні це зробити. Бо ми вже рахували по-іншому. Що, бо ми зразу бачили, що три садочки залишаються, але певну суму треба вийти на певну суму на три садочки. Не виходить ніяк, це раз. Друге, завідуючі. Ви розумієте, вони, я їх розумію і все остальне, вони не можуть це зробити. А як ми це будемо робити, а як ми це людям будемо казати? А що мені робити? Я знав, що це вийде до того, що це радиш робити. Ну, най говорять, що хоче. Але буде Іванов, Сідоров, Петров, все одно це мусить бути. Ми, як міська рада, маємо забезпечити вас, як батьків, щоб ви могли дитину дати до садочка. Чи він буде другий, чи він третій, чи він перший, це вже не питання. Дитина має бути забезпечена. І ви, як батьки, маєте мати таку змогу. Ще є один із варіантів. Може ви хтось, може хтось і в місті. Зробіть частний сайт. Дамо в оренду. За 0 гривень там на рік чи на 2 перших. Що... Буде нічні можна зробити. Можна зробити вихідні дні, щоб дитина була там. І всі остальні. Будь ласка. Я примерно так сказав все. Є якісь питання по цифрах, є бухгалтера, є відділ освіти, будь ласка, задавайте. Будь ласка. Минутку, лише щоб відвідуваність, мене сказали за попередні роки, і я купала. Що збирати за сьогоднішній місяць, за останній місяць? То саме більше, 66 дітей, це сьогодні, три дня останні. А починаємо 45, 51 із 103 спискових дітей. А 45, 51, 52, 45, 51, 53, 47, 40, 49, 53, 50, 56, 56, 66 і 66 три останні дні. Так. Відповідно до статуту даного дошкільного закладу освіти, там є 73 дитини. Сайти зараз розуміють. 102 дитини, нам не буде так. Це плюс, багато плюс більше, якщо брати і плюс, да, правда. Ні, ще раз не було. Дозвольте, якщо дозволите, я скажу. Дозвольте, я скажу. Якщо ми взяли, бо почули, що побачили, що ви збираються, батьки збираються, і це було зроблено за кілька хвилин, якщо підняти моніторинг попереднього року і попередніх місяців, а чого кажу попереднього року, бо того, що ви бачите, задаєте питання, що на даний час у нас карантин. В цьому році практично майже цілий рік карантин, від весни карантин. То і в попередньому році показники були не кращі. Якщо брати в середньому так і було десь 50-60% відвідуваності. Стосовно того, що ви сказали, наскільки потужність садочка дозволяє, наскільки в місці розраховувати ваш садочок. Я сказав Василь Йосипович, я дозволю собі ще раз повторитися. Орган місцевого самоврядування зобов'язаний забезпечити дітям доступну дошкільну освіту. Якщо хтось із вас, з батьків, чи з тих батьків, чи з батьків, які не прийшли сьогодні, чи з інших садочків, не зможе відвести у садочок, дитину не буде мати куди відвести, тоді орган місцевого самоврядування на чолі з головою буде відповідати за те. Але якщо сьогодні в бюджеті на слідуючий рік прораховується і немає коштів, за що утримати садочок, то також довести до липня чи серпня місяця і закрити повністю всі установи у цій громаді, чи навіть би вона була набагато більша, таке допустити неможливо. Тому що всі тоді і дітей не буде куди відвести, і працівники не будуть мати де працювати. От тоді вже не буде надано дошкільної освіти нікому. А таке зробити неможливо, бо тоді буде відповідати хтось за це відповідно до закону. Тому було, чому почали обговорювати, ще ніхто не закривав, але почали про це обговорювати, бо на даний момент йде формування
бюджету на 2021 рік. Коли було обраховано доходи і видатки, які очікуються, і коли було обраховано, як з фінансової сторони, який садочок буде, на який садочок буде більше затрат, вийшло другий садочок. І почалася розмова за це. Закликали вже два рази чи три, було обговорення з керівниками закладу, попросили довести до працівників, тому ви це узнали. Але основна мета кожного органу місцевого самоврядування, ще раз повторюю, доступна дошкільна освіта. Діти в садочок мають куди йти. У нас в чернівецьких садочках далеко не буде, не можна до сусіда заглядати, але у нас в чернівецьких садочках багато хто з вас знає, що є і по 30 дітей, і по зверх 20 дітей, і ті, що ходять. Якщо дитина не буде мати, куди не буде мати, ще раз кажу, куди відвести, значить буде розглядатися питання, жодна дитина на вулиці не залишиться. Ми починаємо з себе. При розрахунку бюджету, щоб ви знали, у колективі таке, як преміювання, не розглядається. На ці сесії, що було перше пленарне засідання, було затверджено голові міської ради надбавку 100%. Це пленарне друге засідання має бути завтра. Завтра має бути, я як міський голова внесу пропозицію, що на 50%. Я почну з себе і свого колективу. Таке, як позашкілля, взагалі закривається. Бо там було на папері, у нас було, коли ми прийшли, коли ОТГ створили, там було, я не годен сказати, 600 дітей у нас там оформлено було. А ходило 8 дітей, бо після школи йшли уроки написати. Таке, як музична школа, скільки у нас? Ярославівна з вчителів і все остальне. Була колись музична школа на цілий район, там було десь зверх до 50 штатних одиниць. Тепер розділилися ці музичні школи, вони десь утворюються по ОТГ. У нас розраховується на 20 штатних одиниць. Це педагогічного персоналу і... Навіть що практикувалось? По садочках не готовий сказати, бо так дуже не розслідував. Але по селах. У нас було навіть посадок, я думаю, що можливо і в нас колись це було, що навіть вихователі, завідувача платили батьківську плату за дітей, щоб вони були на списку. Раз, так само по музичній школі. Два, вчителі, розумієте, скидають за дитиною платя, бо вигідно. На жаль, прийшов такий час. Мийні причини, не мийні, прийде і воно у Сідоров, Петров. Найскаже виход ситуації. Ми по-різному думали. Ми доводили суму до завідуючих. Доводили так, ну, мені як. Вони є. Ми не сьогодні чи вчора зібралися. Це вже, знаєте, товчеться, товчеться і товчеться. Бо то, що ми бачимо, з чим, що ми, на що ми можемо розраховувати. Або ми розраховуємо до літа місяця, або ми розраховуємо на рік. Прошу. Можна я скажу? Я хотіла, нам Марія Михайлівна сьогодні надала таку інформацію про те, що вона як завідувача має можливість з першого садика прийняти на роботу ще 6 вихователів, тобто 4 вихователя, 2 нянечки і всіх дітей. У нас у садику зроблені ремонти. У кожному садику. Правильно. У нас до кожної групи є ігрова площадка. У нас там багато. Садочку у нас якщо зрівняти перший садик. Ми це все з завідуючими. Якщо зрівняти перший садик площадку і зрівняти наші. Я хотів би сьогодні було так Марія Михайлівна. І Марія Михайлівна ще сказала про те, що йде питання про орендну плату за котель. Не йде питання у тім числі. Нам так пояснили. У тім числі. Тому я хотів, бо вона не свої колокольні пояснює. А то вона була тут, бо вона сказала так, як ми обговорювали. Ми не можемо її заставити. Вона на роботі, і вона в якійсь мірі права, тому що вона на своєму робочому місці. Я розумію. Розумієте? І ми, навіть батьки, згідні на те, щоб збільшити батьківську плату за рахунок, наприклад, на опалювальний сезон, для того, щоб наш садик не закривали, тому що ми не готові віддавати свої діти. Перше, ні, третє, тому що зараз період карантину. Беріть на себе фінансування, робіть платний садок. Нам і чому вийде по 8 років? Збільшити плату за... Це не спасає. Це, ми це питання, ми це з завідуючими обговорювали.
Бо тому я хотів чути, що вона вам донесла. Яка орендна плата за ту котельню? Яка орендна плата? Не тільки в котельні. Той садочок самий затратний з цього. Їмого треба, будь ласка. Відвідуваність, так? Так. Так? Тільки закінчився рік, тут був рік карантину почти, і вже, оказується, наш садик. Не... Ми пішли не як тим так? шляхом. Ми посчитали фінансово. От розкажіть нам фінансово, на що? От фінансово, от є бюджет. Якщо, наприклад, перший до нас звести садик, то не нас вони, а скликали, бо, скликали завідувачів і розіклали всього. У який садик ходить більше дітей? До нас чи до них? От є все, всі показники. Так, до нас виходить. Заробітна плата. Послуга харчування і майже копійки на утримання, бо практично на утримання немає. Все, що входить у... Правильно. Ну, добре. Ви мені свої конкретні цифри. Ну, скільки йде туди, а скільки нам, так? Да? Там діти більше їде чи що? Ні. Ні, ми не питаємо. Ми не питаємо. Що ви вибрали, який садочок? На який садочок іде більше коштів, на який менше? Прорахували по кожному садочку. На 21 рік обраховано. На перший садочок 3 178 000. На другий садочок. На другий садочок 3 000 000, але це оперативні показники. 3 759 000. На скільки тисяч більше? Якщо порівняти перший і другий, чого не порівнюємо третій? Бо в третьому на одну групу більше. Там потягне заробітна плата. Ми вам це ніжри покажаємо. На одну групу набрали тепер взяли на папері. За тиждень зробили групу, а дітей нема. Ми знали, що на садочку, на що там гроші. Що треба у нашому садочку? Зарплата, харчування, утримання. Потребує енергоносії більше. Енергоносії більше. І харчування по дітям. Ну тут по дітям. Що значить, що ти у вас більше? Діти харчуються безкоштовно. Ну, котельня, я вважається, що котельня найбільше, у нас енергоносії найбільше тягнуть, чим хочемо першому. Значить, треба проблему вирішити з енергоносіями. Не просто закриєте наш садик, у нас енергоносії найбільше тягнуть. Може, а зробити якесь вирішення цієї проблеми? Добре. Добре, скажіть, наприклад, ви заплатили за котельню, далі що? Дивіться, наша завідуюча запропонувала вам, наскільки ми це чули, перенести котли в приміщення, яке є власністю міської ради чи садочки, не можна не платити оренду плату. І вже законодавець на цьому. І ми можемо більше. Чому не можемо так вирішити? Вона зробить документи? Можемо. Вона зробить документи, за скільки зробить? Будь ласка. Можна рішити? За скільки зробить? Якщо... Ні. Я просто вам... Я знаю, як далі вам сказати. Але вона документи зробить? Ми вибирали пані. Газові котлини мають бути в приміщенні. Перше. Можна не кричати? Газові документи, все зробити, переробити, по інакшому купу, грошеньку по часу. Ми ж до вас нормально. Я вибачаюся. Ви вибирали депутатів для того, щоб ви поки ви ж останньому відносити. Ви сказали, що ви свої інтереси не будете класти вище за інтереси громади. Це означає, що ви за інтереси громади. Ми частина вашої громади. Ми вас для того вибирали, щоб ви захищали наші інтереси. Нас просимо знайти вирішення вас і депутатів. Яким чином? От ви маєте нам запропонувати. Я вам пропоную до мая місяця. Далі стають усі. Ні, це неправильно. А я не маю інакшого виходу. Я не маю голова. Депутати. Я готовий скласти свої повноваження. Я вирішення не бачу інакшого. Ну, треба подумати. Подумайте. Ви не перший. Якщо перший, то все нормально. Якщо третій, все нормально. Скажіть мені відповідь. Якщо любий другий, то все добре. Ні, то третій не чекали. У нас перший садочок менший за другий. І що? І чому? Того, що там більше плати виходить. Більше. Того, що розчитали бухгалтера. Це не моя виходка. Другий садочок? Ще я ходила в другий садочок. Давайте зберемо батьків з кожного садочка. Все було добре кожного року, а іменно... От того, що прийшов кінець. Бо того, що групи на папері. Діти на папері. Ні, ти сам не так. Я 5 років за це говорю. 5 останніх років я завідуючий. Я не можу сказати. Прошу вибачити.
Розстріляйте мене. Якщо я ви розстріляйте мене, женіть чортовій матері. Ну питання не вирішиться. Не вирішиться. Поясніть чому? Тому що нема фінансового забезпечення. І мають бути діти. Шановні, а це у трьох садочках дітей нема. Ми два садочки. Якщо лишається два садочки, один закривається, ви знаєте, наповнюєш на 100%. Не наповнюється. Не наповнюється. Любий закриває садочок. Дозвольте ще сказати. Якщо ми сьогодні говоримо у цьому ході, ви зібралися. Завтра прийдуть батьки з першого садочка. Післязавтра або завтра прийдуть батьки з третього садочка. Дуже добре, щоб зібралися батьки з усіх трьох садочків разом. І тоді вони нас запитають, чого визначено перший, чи другий, чи третій. Може визначити ви? Не пояснюю, дивіться, саме щоб я не буду цього причасний, бо я. Щоб ми не були, що одні до одних якісь такі привілеї, до одних такі ми розрахували по фінансовій стороні. І тому винесли це питання саме із фінансової сторони. Стосовно котельні, котельня додатково на даний момент, додаткова котельня, яка є окрема ця котельня, складає в бюджеті 100 тисяч орієнтовно, 100 тисяч додаткових. Тому ми і вибираємо, 100 тисяч тих треба. І ця котельня? Їх треба вже укласти, завідуюча пропонувала те, що ви сказали, перепрошую, просто не знаю, як ви звати. Вона пропонувала, Наталя, вчора так. Побудуйте котельню. Якщо ми побудуємо котельню, нам треба ще щось скоротити. Нас на сьогоднішній момент немає коштів для будівництва котельні або для придбання. Можна. Тому що в тій котельні буде утримуватися кочегар. А кочегар – це мінімальна заробітна плата складе десь 50 тисяч. Ми не зможемо без кочегара, це півроку людина працює, бо на сезон. Одного кочегара не може бути, нехай припускаємо, один лиш буде вже, то 50 тисяч. Оце означає те, що ми там поставимо, а тут вже є котельні. Ну і ще 300 тисяч на папері. Треба будувати ще одну котельню, і як завтра пояснити тим батькам, які в інший садочок водять дітей. Вони скажуть, а що ж ви зробили? Ви в другий садочок, бо там батьки прийшли, пожалілися, і ви їм побудували, чи купили, чи перевели на окрему котельню, а про нас забули. Тому зроблений одинаковий підхід, який на сьогоднішній день вже є. Ще одна по котельні. Тут котельня збудована одна на три приміщення біля гімназії. Одна на три – це на міську раду, на садочок і на школу. Так само там. Там, правда, на два приміщення. На школу і на садочок, третій садочок. Ні, дивіться. Ні, все правильно. Дайте я скажу. Можна я скажу? Да. Дивіться, в попередні роки у вас вистачало коштів, щоб отримати нашу котельню, так? А що зараз? Вже не можна розглядати попередні роки, то ми будемо розглядати попередні роки бюджету. То зовсім різні речі. То якщо ви хочете, ми можемо, але це... Ми вам кажемо на 21-й чому. Але що сталося, що в тих роках... Ми вам кажемо. Що ми вам зараз пояснюємо? У тих роках, але так коротко, щоб ви не... Ну, коротко скажемо. У тих роках були різні види дотацій. У цьому році, на слідуючий рік, їх вже немає. Все зверху опущено на місцевий бюджет. Держава попередніх роках держава платила за пільгові рецепти, за інсуліни, за все решту платила, за багато таких видатків, які місцевий бюджет не платив. Тепер роздали на місця, але роздали на місця частково, а видатки спустили великі на місця. Крім того, ви знаєте, що у нас пішло в районний бюджет. В цьому році ми втратили велику суму, від нас забрали будівлі, від нас забрали ПДФО, 4 мільйони, зверх 4 мільйони в цьому році втратив бюджет. І питала навіть завідуюча ваша вчора, чи ваша, чи інші, три завідуючі, хтось із них питав, чого це не зроблено було ще на початку року, бо тягнули цей рік, щоб люди могли працювати до кінця року і ваші діти могли ходити по трьох саду, до трьох садочків. Тому і не робили на початку року. Добре, знаєте, що немає альтернативи енергоносіїв, енергоопну цього опалення, тільки оця, тільки ця газовий цей котел, може йому перевести на електричний, чи як, ми не знаємо, типу, треба порадитися. Кожна альтернатива коштує, треба вкласти фінанси. То кожну альтернативу треба вкласти. Я вам хочу сказати, що
крім субсидії, крім розгляду питання садочки, в бюджеті ще раз оглядається по кожному закладу. По кожному закладу, не лише по садочках. Але ми йшли з тої позиції, що має бути надана дошкільна освіта. І ми її зобов'язані надати дітям, батькам дошкільну освіту. А далі буде розглядатися по всіх закладах. Я розумію, просто нема альтернативи, так? Тільки оцей газовий котел, то якщо нема альтернативи, то... Якщо не газовий котел, не чуєте вже третій раз вам боятися? Не тільки, а в тім числі. Ну, в тім числі, значить, нам... Якщо ми газовий котел міняємо на сонячні батареї, питання не знімається. Ні, ну добре, ще є. Получається, що варіант... Один садик треба закрити. Все, більше варіантів немає. Більше нема. Добре. Того я вам і ніхто не взяв привзято. Кос симпатії, може не симпатії. Моїх двоє дітей відходило в другий садок. Мені того це саме стидно. Перед вами, і перед вчителями, і перед няньками, і перед усіма. Але я покликав бухгалтерів і сказав, розрахуйте. А знаєте, як нам обідно, що... Знаю. Ми з вами гроші, ви всі прекрасно знаєте, що ми... І що робити? 10 років, 5 років тому і газ інакше куштував, і світло, і бензин, і все. І що робити? А виходить, одну групу поділили на перший садик. І що робити? Ішли до війська, що йшли? Групу. Йдуть до училища, йдуть групу з садочком. Поясніть мені. Я теж вкладав, як і батько, і особистий, коли голова, і теж вкладав. А тепер що нам робити? От нам розійтися, що далі? Будемо на другий садочок давати на той і на той. А що буде сьогодні? Я не до травня сісти, але ми збираємо усіх батьків, усіх садочків, нема питань. Збираємо всіх батьків, всіх. Нема питань. Того хочемо, щоб діти мали можливість піти в садочок. А по 3 із 3 – це вже друге питання. Але чого закривати? Я ще раз вам кажу, є фінансовий розрахунок. Вам як треба поїхати, наприклад, з краю міста на базар сюди. У вас є КАМАЗ на подвір'ї, є ЗІЛ і є легкова машина. Ви їдете за КАМАЗом, за хлібом? Ви КАМАЗом їдете за хлібом? Я що ви зараз назвали? Я сказав за хлібом. По хліб поїдете. 2 булки хліба купити. То ви поїдете КАМАЗом чи як? Я не кричу, але просто вибачайте емоції. Понятно, що має бути 2 садики, не 3. Це понятно. Як би ми не хотіли. Ріжте мене, розривайте, вигоньте. Я ще раз вам кажу, не спасе ситуацію. Тільки має залишитися 2 садочки. По музичні має бути так само зменшене. Вибачайте, Славі. І інклюзі так. Інклюзі точно так само. Коли відкривали навіть, ми були казали, люди добрі, не відкривайте, дайте, може, тим діточкам на місцях пару дітей ходять. А записано по 100 списку, 130 чи скільки по району? Ви розумієте? Не ходять. А на папері є, штат є, енергоносії є і все. Ну, а що тоді закриваєте? А якщо починають ходити, то почали? Ми ще не закриваємо, але йде до того. Йде до того. То там трошки інакше, бо там йде, держава дає субвенцію освітню. Але то, що питання буде стояти там по прибиральності, по енергоносіях і все, будуть ділити між ОТГ. Але держава дає поки що суд. Але це поки що. Недалекий той час, коли так само скинути скорце на місцях. Вихователі, чи не зняться від вчителів? Дуже зняться. А я думаю, що у них праця ще більше, бо з маленького дитини у вас. Чому держава не дасть субвенцію освітню на садочки? Я не кажу за техперсонал. Але ви розумієте, що все рівно така ситуація, що з 3 треба зробити 2. А виходить, ті вихователі, що зараз працюють у садіку, їх автоматично звільняють, вони лишаються без роботи. Ми запропонували завідувачам, що у 3 садочках є пенсіонери. У 3 садочках в першу чергу треба звільнити пенсіонерів, щоб потім з 1 садочка, наприклад, та як з 2, хто дійсно не має роботи, бо хтось є вже такі, що десь намилилися їхати, щоб тих працівників
дати у цих два садочки. Да, бо тому що діти... Ми за це так само обговоримо. Але перший раз ці, що за пенсіонерів, першого чергу попередити. Ну, ви розумієте, пенсіонер вже забезпечений. Ка не є, не є, але є пенсія. Щоб тих людей теж постаратися влаштувати. Понятно, що ми мусимо всі... Так само і по школах буде. Ми вже директорів попередили. Контракт по закінченню навчального року з пенсіонерами не буде продовжуватися. Будемо набирати, де треба молодих, щоб ви розуміли, бо кричуть, Радиш не дав 30% по престижності, за престижність. Да, ми не дали. Скажу вам чому. У нас по розрахунках, Мирічка Юрна, якщо я неправильно, не точно скажу, мене поправити. По розрахунках від освіти до області, у нас на ці школи, що у нас є знакові, має бути десь 90 вчителів, так? Ну, це фактично наповнений ставок. Ставок має бути десь 90, ну, нехай буде 95. У нас є 118? Ні, у нас є 102. Але у нас за рахунок того, що збільшуються дітки інклюзивне навчання, індивідуальне навчання протягом року. А це додаткові ставки. І, шановні батьки, як ви розумієте, коли формується бюджет, Світлана Олександрівна скаже, формується бюджет на початок року. Протягом року у нас відбуваються зміни, у нас збільшуються ставки, бо у нас відбувається, от, наприклад, інклюзивно-ресурсний центр надає такі довідочки дітям. Ну, тому що, ви знаєте, дітки бувають, ну, у нас збільшується, на жаль, з кожним роком хворих діток. І ці дітки теж мають право навчатися. Ми чи хочемо ми того, чи не хочемо. І якщо раніше було індивідуальне навчання вдома, то тепер це є інклюзивне навчання. І протягом року на це відповідно додаткове фінансування, якого на початок року не заплановується, бо дається на ту кількість дітей, яка у нас йде по мережі, зареєстрована, наприклад, на станом на 5 вересня. І як ви розумієте, теж треба шукати кошти, як от отримати, як оплатити, як кожному гідно оцінити його роботу. Що стосується ваших садочків, які зараз я вам скажу. Давайте питання. Ви кажете, що не можна збільшувати у карантин більше дітей. Получається, зараз у групі не буде 20 дітей, буде виходити більше, ніж 20 дітей, так? Не думаю. Не думаю. Ні, дивіться, не так. Ми розраховували, що 20. Дайте я скажу. Буде 16 дітей кожного дня. Кожного дня. 20% батьків, які справді діти відвідують від початку карантину. Дивіться, я хочу сказати. Є 20 крім дошкільних, загальної середньої дошкіл. І позашкілля. 20 дітей не стосується садочків, шкіл і цей. Постанови чітко ці зміни прописані. Я вас розумію. Тільки вузів, ПТУ і так далі. Але навіть 30 дітей, уявіть, 30 дітей, одна вихованка і одна нянька. Як вона буде дивитися за цими 30 дітьми? І дивитися виховний процес. Але справа в тому, що навіть не буде. Буде десь середньому 20-20. А скажіть, будь ласка, тепер як четверо дітей в групі і нянька, і вихователь. Як виховний процес іде? Не вбривають вони там ні грама, нічого. Ніхто ні разу не прийшов, бо це у нас немає дітей щось робити. Ніхто ні разу не прийшов. Я розумію, що кожна робота невеликі гроші, мізерні. Але би хтось сказав, Василь Йосипович, давайте щось вирішувати, бо це неправильно, ми закриємо це всі. Ніхто навіть не... І я говорив за це, і говорив, і я казав, що це така моя доля, це я маю. Навіть будуть казати, що це робити. Все, прийшов, корабель приїхав, далі не можна. Не може. Я скажу я. Так і робить. Ну не будуть по четверо дітей ходити в групи. У нас виходить два садочки не заповнені на 100%. У нас садочку минулого року так було. Чотири дітей ходили в садочку. У кожному садочку. Ні, у нас садочку у нас не в нашому садочку є групи, які типу 4-7 дітей. Я не буду вам тут зареказати, давайте зберемося усіма садочками, батьками і вирішуйте, котрий садочок закрити. Може третій закрийте, бо ви не хочете. Може третій закрийте, це буде саме краще, це буде саме краще з нашої сторони. Закрийте третій. Оці цифри, які ми називаємо відвідуваність дітей, не беремо, ми просто їх з неба не беремо. У нас щоденно у відділі освіти ведеться моніторинг відвідуваності ваших дітей. Так само моніторинг захворюваності. І ми вам кажемо, ці діти тільки до обіда. У нас є таблички. Бо з обіда вже половина і тих нема.
До обіду. Скоротіть робочий час працівникам. Це, ну, пів шостої немає одної дитини. А чому? Бо тому що певно сидять з дітьми пішки йти. Незручно. А я що? Я знаю, що і не тому. Я по-своєму стою. Колись теж дитину приходив чуть пізніше, шоста година, чи пів шостої, то вже, знаєте, вихователька, нянька вже на порозі чекає, що ваша лише одна залишила. А хто їм перевів графік роботи? Хто змінив? Ви, бо вони вам кажуть, ой, дівчата, батьки, ми вас просимо, заберіть скоріше. Нема такого. Є, бо я дуже водив дітей. І особисто знаю, що є. Але це сьогоднішнього не стосується. Улаштовую вас. Але я вам кажу, що з цих дітей навіть до полудня. З полудня вже ще більше нема. Дивіться, ви маєте на увазі, в нашому садочку є конкретно Марія Миколаївна. Наскільки я знаю, в неї було мало дітей. Чи ви її групу не звести? Для чого ходити їх? Де завідуюча? Марічка Юрна, скільки є за це то? І на раз за тиждень Марія Миколаївна на списку показує, що в неї вже є група. Так можна встроїти переїхати, не треба, ми устроїли давним-давно, все знали. Але всі бояться Джус, Юлі Джус, а я не боюся. А я не боюся. І я казав, перевезти, звести руку. Ні, Марія Миколаївна на папері не збирала діти. Так, на папері є, рука є. А коли будуть, коли? З весни. То ви будете вдома, а з весни, як будуть діти, ми покличемо вас. Я казав, чому списочники тільки діти? Найдуть працівники на списки. Як лише діти появилися, ми перші списки тих працівників кличемо на роботу. Ну так не може бути. Дівчат, ми вилітаємо в трубу. Давайте будемо голосувати всією громадою. Давайте я скажу. Давайте робити збори і все. Ви хочете закрити вже другий, тому вибір. Або перший, або другий. Третій ми не мішаємо. Я скажу вам, чому йшлося по-першому. Бо того, що якось було стимулювати працівників, батьків, я казав, не буде, закриємо садочок. Ведіть до школи, дітей до садочка. Так було? Так, хто б у нас був? Того це й говорив, що закриємо садочок. Що я мав їм казав? Тому я й казав, що ведіть дітей. Ведіть, давайте дітей. Тепер, коли постало вже перед фактом, я сказав, шановні бухгалтери, щоб ми не гадали, не казали, там симпатія, там його діти зі вчили, ти він не закриває. Я сказав так, зробіть розрахунок. Вони мені зробили розрахунок. Крапка. Від цього я відштовхуюся. Є у вас пропозиція, збираємося, котрі два садочки, три садочки, батьки. Ви обговорили, проголосували. Я не знаю, як це не то. Виходить хто з батьківського комітету, наприклад, ви. І кажете, Василь Йосифович. Усі ми, батьки, два садочки, вирішили, закривається чи перший, чи другий, ви кажете, на папери зафіксовано. Яке бюджет ми маємо тебе? Проголосувати. Тільки більше людей? Я не знаю, вже ви це організуєте. Ви організуєте. Збори, приміщення вам надамо. Можемо викласти на сайті, можемо попросимо бензину, би виклав. На який день, на яку годину. Саме краще було б на вихідний день, щоб батьки були вдома, щоб ви всі. І все, і вирішимо, і питання. Але то, що садочок треба один закрити, це факт. Я вважаю, що правильно залишити більший садочок, тому що сьогодні не ходять, завтра ходять. Що ви будете робити у першому садочку? А я вам хочу сказати, на жаль, ця тенденція буде продовжуватися надалі, що з кожним роком дітей буде менше. Я робив якийсь моніторинг, є статистика, по крайній мірі 5 років наперед діти будуть знати. З кожним роком. Будь ласка. Я ще можу сказати, що буде менше. Третій садочок, це загальновиденький дитин, хронічна дитина. Тут є ще батьківчі маленькі діти. Третій садочок не набирає. Перший, можливо, ще й набирає. От того й буде менше дітей, бо таких дітей не беруть. Тут за такими дітками дивлюся. Бо така дитина ще не їсть. На горшочок сама не ходить. Якщо є право батькам дати дитину, з якого віку? Півтора. З півтора? Так. Хочуть вони, не хочуть, ніхто їх питати не буде. У нас ясельних груп. Ви звертайтеся, коли є така проблема, зверніться до нас.
А то, що хочу, не хочу, це вони вдома будуть хочуть. Положено з півторарічної дитини. Вони набирають сугубо від 2 і далі. Я вам ще раз кажу, такого не може бути. Хочу, не хочу. Не хочу. Першу заяву йду додому. Буде друга працівниця, яка буде хотіти. Я розумію, що маленька дитина, що трьохрічна, то є різниця. Я це прекрасно. Але хочу, не хочу, це не може бути. Якщо батьки мають право з півторарічної, чому не хочуть? Маш маленьку півтора. Я розумію, що дитину... Це другий садик, бо тому що він дорожчий для всіх і так далі. Ми повинні до цього, ну воно йде до того і пізніше з цих всіх розрахунків воно так йде. Момент у тому найважливіший, як ми в цей садик, щоб не травмувати цих дітей, в першу чергу треба їхні теж інтереси. Якщо мою групу переводять, наприклад, значить таку ж саму групу, таке ж саме приміщення мені повинен віддати перший садик. Я хочу договорити. Тому ми маємо це переговорити. І ця дитина моя привикла до цієї виховательки. Вона має цю виховательку там і робити. Воно не має бути так, що... І правильно. На це є вихователі. На це її няньки. Вони знають краще це зробити, де дітей не травмувати. Групами якось. Я вас прекрасно розумію. Важно то, що може дати... Вони мають сісти і попрацювати разом з вами, бо кожен ви знаєте свою дитину. Є така дитина, що з циганами може піти. А є така дитина, яка вже, знаєте, у цім сформувалася. Я це прекрасно розумію. Того ми маємо все зробити. Якщо сказати правильно, вона каже, щоб ваша дитина не травмувалася, але якщо йде об'єднання... Ні, не то, що моя. Ні, це ну, є група і це є команда. Я, наприклад, кращого вихователя, як у мене зараз є, не знаю. Але в другому садочку також діти. Тобто з якогось садочку вони об'єднаються. Діти одні до одних підуть. Окремо група не буде. Я не маю... Ми говоримо за виховати. Щоб, наприклад, та групка дітей, що були, це, вона до других дітей, але щоб та група залишила. У неї вже є, наприклад, там друг Петя, Вася, Ваня. І плюс вона... Ви кажете, що всі не перейдуть, а і так само буде їм обідно. Вона, наприклад, у нас вихователька молода. З вихователями теж будемо говорити. Я не обіцяю, що мають перші і пенсіонери. Це несправедливо. Пенсіонери маємо звільнити. Я, наприклад, упевнений, якщо у нас 16 дітей підходить постійно, якщо ми дамо у перший садик, вони дадуть нам ще 5 чи 7 дітей до тої групи, що добру, вона потягне іменно наше виховательство потягне. І принципово я хочу сказати. І принципово має бути наша вихователька, щоб не було там такого, що ця не робить, та робить. Ота вихователька знає з повзунів мого малого, і вона знає, що він хоче, і коли він хоче. Давайте, це вже є друге питання, ми кличемо завідуючу. Що прийшов той час, що одну одиницю треба зробити. Давайте вирішити ми це, між садою, котрий закриває себе, ми ж це договорилися. На котрому на цю суботу робимо збори в неділю, в суботу, коли? Скільки дітей першого садку, скільки у другому? Нам потрібно. Поголівно. Особисто я бачу вирішення даної проблеми. Нам потрібно створити комісію незалежну, комісію включити працівників закладів освіти, вихователів, можливо, обов'язково потрібно медсестра там, чи лікар. Створити комісію, зайти, якщо ми вибираємо між двома садочками, зробити фотографії, зібратися з батьками іншого садочка. Де кращі умови? У нас є фінансова сторона. Нас міська рада сьогодні нам пояснила, що вони керуються, яким шляхом вони керуються законами України. Так далі. Ні. Причому закон? Фінансування. У нас є фінансова сторона. Нам ще треба сторону, де туди умови. Де краще? І з усіма батьками зібратися, тільки комісія. Моє бачення, тільки комісія. Одна і друга сторона, кажете. Коли у нас будуть докази? Зараз ми, грубо говоря, говоримо вилами по буді писано.
звучить фраза. Коли у нас будуть фотографії, коли у нас буде заключення, можливо, це є шляхи вирішення. Нам треба створити комісію. І нам треба створити, можливо, групу вайбері з іншими батьками іншого садочка зв'язатися. Тому що є велика проблема. Ну, буде стати, але ну, треба вирішити. Як нам вирішити питання з відвідуваністю дітей? Якщо ми 2 роки моніторимо день у день, більше 50% у кожному садочку не наповнюється. На списку одне відвідування 50%. Як я бачу. Щось, як я кажу, неправильно поправити. І ще до якого часу ви будете оце пропонуєте створити групу і вирішувати? Бо у нас зразу дні. Наприклад, є діти, формуємо, хто йде в садочки. 2 садочки нас залишають. Якщо дитина не ходить в сад, ми відвідуємо 2 неділі, без поважних причин, там, не дай Боже, хвороба, ну є десь, що поїхали, знаєте, але це все повідомляється. Більше місяця, якщо не відвідує, більше місяця, щоб виключати. Нехай буде місяць. Дитина в саді виключається. І в будь-який другий вже один із 2 прийматися не буде. Бо вона що робить? Тут не приймає, бо вже знає, що не... Оп, туди, бо там що треба на список. Треба на список. Дитина в садочок прийматися ні на які списки не буде. І буде моніторити, має в садочку бути записані ті, у кого є відвідують. Хто дитина, котра ходить. Не хоче дитина, хоче. Вибачення, але просто батьки... Тоді, знаючи цей момент, вони ведуть один день і вже знову продовжує місяць. Да. Розумієте? Да. І це питання не продовжується, і це безкінечно. Ми закинули в першому садочку. І що, я буду? Це можна поміняти. Це закон такий, чи що це таке є? Ми можете дати від себе, як від дитини? Ні, це закони ще не можемо ми дати. Ми не маємо такого повноваження. І такі самі батьки, як ви, пожаліються на це. І тоді, як я казала, починала, що наше завдання – доступна освіта дошкільна. Тоді вони скажуть, що а такого немає. Я маю право, що тоді завідуючи свої правила. Не може. Ви розумієте, так чи не в цих великих містах? Якщо приватний можна, так не може. Очередь на садок. Дитина пішла, як не ходить. Дитину цей вже другий, її вже нема куди взяти. Все. А тут хочу хожу, хочу не хожу. Це просто зробити, якщо дитина навіть не прийшла у садочок, батьківська плата. Не прийшла у теж, також не спасає. Я вважаю, якщо не прийшла, то треба вважати у тройні. Тройну ціну. Є там напрягав за людьми, а не волю. Без поважної причини. Ясно. Дивіться, ще як варіант можна зробити, поки ще нічого не розісрано. Наприклад, є місце у першому садку. Навіть дають одне крило, наприклад, для нашої групи. Наша група переїжджає з другого садика, наприклад. Чи інакша друга, я хочу договорити. Вони можуть посунутися, ми можемо туди уступити. Таким чином може третій садик теж забрати одну групу. Цельну групу з робочими, з усіма. У першому садику ми закриваємо другий поверх і палимо перший, наприклад. І так ми ще до весни можемо викинути, поки ми ще це все. Бо я так зрозумів, що ця будова повністю десь котраз має йти, не понятно. Шановні батьки, я прошу не вводити нікого в оману за місце. Нас, якщо буде садочок закритий, він буде звучати призупинення. Ніякої відчуження, ніякої продажі. На рішенні сесії так і буде звучати. Якщо це будемо класти або на консервацію, або без зміни профілю зможемо надати в оренду, наприклад, там за 1 гривню для частного садочка. Або хтось хоче, може, якісь наподобітки, яким клюють, відкрити якісь гуртки. Тільки для дошкільнят, для такого закладу. Без зміни профілю. Будь ласка, пропоную вам, хто хоче, може, малий знайомий, моя внучка в Учнівцях ходить в частний садочок. Можу навіть повезти, відвезти, би ви побачили. Друга держава. Я казав, що відвезу завідувачі. 3 би подивилися. Ну, візит. Візит. Але там ціна зовсім інша. Але батьки є такі, що готові відплатити. Там і аніматори, і англійська мова, і все, остальне. Я вже не запитав, а яка ціна?
Ми знаємо це. Але ви розумієте, ціна не може бути так чинівця. По-любому вона буде тут менше. Бо ми готові піти на те, що за одну гривню віддати. Я постільки, вони кажуть, наприклад, що збільшити плату, що ми готові платити. Шановні батьки, ми зіштовхнулися з батьківською платою за харчування. Ми роками в окремих батьків не можемо вибити заборгованість по батьківській платі. Ви знаєте, що неодноразово наші бухгалтери дзвонять до вас. Ну, я не знаю, чи тут є присутні такі батьки, але роками, місяцями, я не кажу місяцями, роками. Є одна мамка, яка вже більше як року не може заплатити заборгованість по харчуванню за свою дитину. І перевели дитину з того садіку. Я завідувача свої кошти платила за дитину, яка вже перейшла у школу. Виходить, що у першому садіку 80 дітей на папері. 80. Може, ти, виходить, 4 групи по 20 дітей. Дві групи, другий садик, може прийняти. Понятно, що опять же ми сходимо до того, що тяжко нам його утримати, бо опалити. Але якщо... Ну, а що друге? Що ви розуміли? У нас кожний садочок бере по 3 з чимось мільйона, так? У нас 3 мільйони з чимось не вистачає. Немає. От немає їх на один садок. Я знаю чому. Бо тому що у нас у групі одна вихователька і одна няня. На другому поверсі у другій групі дві виховательки і дві няні. Значить треба їх уволити, так само як у нас. По одній виховательці, по одній няні. Правильно? Тоді буде порядок. Дівчата, ми яким чином пішли? Ми закликали заміну. Бо я не хотів закривати жодного саду. І сказали, ми маємо приблизно 6 мільйонів. Розділіть на 3 садочки. Ще важливо дуже качество. Качество. Дитина цілий день ходить обізрена, і коли ти маєш прийти за дитину, вона тобі її втирає, і вам би тобі видати. Це я знаю железобетон. Того мусить бути вихователь Каташа. Я казала, я знову раз створила, ви це знаєте. Ми сказали, Марії Миколаївні, тобто не завідуюча. Я скільки разів приходила до поводу групи? Нема групи, ви маєте піти на другий поверх, з'єднаємо групи. А вони не за тиждень на папері у нас вже є група. Діти коли будуть? До весні. З другого поверху першечки мала приходити групи на нашу пару дітей, там четверо дітей. Ну, бо тому що є багато таких, що вжилися, реально багато таких цих вихователів, що вжилися. І ти нічого не можеш, як до неї додому приходиш, розумієш? Я вам скажу. Я півторарічну дитину не беру, то це, звісно, що у них. А плюс, я тільки що сказав, ви не чули. Є таке, що от у нас, навіть в садіку, на другому поверсі, цілий день дитина ходить обісрана. Коли я маю прийти за дитину, вона її повтирає, і вам би видати. Понімаєте, качість, що тої роботи. Де качество? Там, де 20 дітей.